Сьогодні ситуація з працевлаштуванням випускників закладів вищої освіти в Україні носить достатньо складний характер. Країна переживає важкі часи, та далеко не всі молоді фахівці можуть знайти роботу згідно з отриманим фахом та спеціальністю. Проте Одеський національний медичний університет, як і раніше, продовжує виконувати взяті на себе зобов'язання з працевлаштування випускників. Тим паче, що наразі суспільство має таку велику потребу у професійних медиках, а працедавці високо цінують якість освіти, отриманої майбутніми лікарями в ОНМЕДу. Ми готуємо спеціалістів, перш за все, для потреб нашої країни. Лікарі повинні працювати там і за тими спеціальностями, яких потребує держава, особливо в наш такий тяжкий час. І зараз наша держава дуже опікується лікарнями, які розташовані не в великих містах, а в районах та в селищах. І вони отримують достатньо сучасне обладнання та наші майбутні та молоді лікарі зможуть опанувати там усі навички, які їм будуть потрібні потім для подальшого професійного росту та забезпечення своїх професійних можливостей. З метою сприяння працевлаштуванню інтернів та здобувачів 6-го курсу освітньо-професійної програми 222 медицина в ОНМЕДу відбулася зустріч з головою Бородінської селищної ради Болградського району Іваном Кюсе та начальником місцевого відділу охорони здоров'я Дмитром Куручем, що прибули в медичний університет з єдиним завданням – залучити до своєї молодої громади, що нещодавно виникла у рамках децентралізації, якнайбільше молодих фахівців, створивши всі можливі умови не тільки для їхнього проживання, а й подальшого кар'єрного росту. Ми просили керівництво медичного університету зробити нам зустріч з випускниками закладу, для того, щоб ми розказали про свою громаду і запросили випускників медичного університету для роботи в Бородінській громаді. Чому так важливо? Тому що у нас створена громада, пішов третій рік нашої громади, і в нашій громаді ми зробимо все для того, щоб сама місія нашої громади – це надання наближених послуг нашому населенню. Будь це послуга комунальна, будь це земельна, або освітня, медична, культурна. Це має бути наближене до мешканців нашої громади. У найближчих планах сільської ради відновлення своєї лікарні, аби мешканцям громади більше не доводилося долати десятки кілометрів до районного центру задля отримання медичної допомоги. Більш того, за словами голови, вони мають намір фінансувати з бюджету програми із закупівлі спеціального медичного обладнання. Із громад, мабуть, єдина громада в Болградському районі, яка утворила свою первинну ланку сімейної медицини. Але ми розуміємо, що це недостатньо, тому що віддаленість наших населених пунктів від колишнього районного центру Тарутіна – це 60 і більше кілометрів, і хворий не може їхати на таку відстань для того, щоб отримати відповідні медичні послуги. Тому ми робимо все для того, щоб сімейний лікар був наближений максимально до мешканців нашої громади, а в центрі громади має бути вторинна ланка первинної медицини. У нас велика громада і географічно велика. Кількість пацієнтів, 17 тисяч проживаючих, це для нас, в принципі, нормально. І вважаємо, що 50 ліжок, якщо ми створимо ці умови, це буде нормально. На сьогоднішній день стоїть питання матеріально-технічної бази, це і УЗІ-апарат, УЗД,
рентген-апарат, стоматологічне обладнання. Ми розуміємо, що ніхто не прийде з молодих спеціалістів-стоматологів працювати і купувати таке коштовне обладнання. Ми готові поставити це обладнання, лише прийдіть, працюйте. Це і пошук фахівців. Для молодих спеціалістів у громаді готові і вже створюють найкращі умови. Під час укладення договору спеціалісту надають так звані підйомні, а також власне житло. Крім того, молодий лікар отримує можливість набути унікального досвіду та напрацювати такі необхідні для висококласного фахівця професійні навички. У цьому вже встиг переконатись Олександр Козаченко. 2 роки тому випускник Одеського національного медичного університету вирушив до Бородіно, де тепер працює сімейним лікарем та має досить велику практику – майже 2000 пацієнтів. Як представник сімейної медицини, я закінчив університет та одразу поїхав до периферії, до Бородінської громади та працевлаштувався іменно там. І приїхав сюди за тим, щоб розповісти нашим студентам, нашим випускникам про те, які є можливості, як примір того, що можна досягти. В селищі немає конкуренції, має більш простору для розвитку, та селище підтримує вас всім, воно вас полюбляє, дає вам підтримку, під'ємні, машину, житло, все для вашого розвитку. А постійний розвиток – це, мабуть, основний елемент та одна з головних складових професійного зростання лікаря. Можливо, настав час переглянути стереотипи про перевагу роботи в мегаполісі, де не так просто отримати роботу саме тому, що пропозиція набагато випереджає попит. І далеко не завжди очікування молодого фахівця співпадають із можливостями роботодавця. Тоді як на периферії вам готові надати пристойний матеріально забезпечений професійний старт, який може стати своєрідним трампліном у вашому кар'єрному зростанні як високоякісного фахівця у медичній галузі, аби з гідністю виконувати свою місію, повертати людям їхнє здоров'я та давати шанс на повноцінне життя.